Благоустрій, що відбувається на теренах Визирської громади, вже понад 3 роки дозволив населеним пунктам стати більш привабливими для гостей та комфортними для мешканців. Поступові зміни торкнулися тротуарів, дитячих майданчиків, паркових та зелених зон. На жаль, воєнний стан та бойові дії в Україні призвели до заморожування багатьох амбітних проєктів, розповідають перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токмінінов та очільник громади Валерій Стоїлакі. Що стосується будівництва тротуарної доріжки через Балку, яка з'єднує наші 2 частини села, то плани по цій Балці дуже великі. Вони були і вони будуть. Тому що на даний час дані роботи, які були раніше запроваджені, робити неможливо. Військовий час, воєнний стан, і ведуться бойові дії на території України. І неможливо сьогодні ці об'єкти будувати. Також були заморожені не тільки цей об'єкт, а й дуже великі об'єкти по нашій громаді. Це і стадіони, і сільська рада, і будинок культури першотравневому, дитячий садок та багато інших об'єктів. Мост, я думаю, що не знаю, коли в ближайшее время буде, тому що время зараз дуже тяжелое, такі дуже крупні об'єкти строять дуже зараз неефективно, тому що гроші повинні бути на інші мероприятия, як на восстановлення України. По населених пунктах громади наразі ведуться поточні ремонти. Підсипають дороги, ремонтують дитячі майданчики. Доріжку, що з'єднує 2 частини села Визирка, до кінця 2022 року теж чекає перетворення, ділиться Валерій Стоїлакі. Люди все-таки там ходили по такому, ну, мелкому щебню или гравію. Ми вирішили там зробити дорогу більш культурною, щоб ця дорога була красива і щоб людям було зручно ходити по цій дорозі. Ми вирішили там положити плітку, зробили поручні з двох сторон, щоб люди були підніматися вверх, щоб держалися, їм було легше підніматися. Я думаю, що це буде намного їм зручніше ходити по цій доріжці. Ми там зробили ступеньки, щоб люди могли підніматися на переходи площадки. Ну, я думаю, що ми цю роботу зробимо. Ну, і якісь будуть другі можливості, ми будемо ці благоустрої продовжувати робити в населених пунктах. На даний момент, ну, така в нас ситуація, що ми багато не можемо розполагати, робити по благоустрою. Максимум зручностей. Так були обумовлені вимоги для доріжки через Балку у Визирці. Вона має бути комфортною для мешканців при експлуатації, як влітку, так і взимку. Вважають головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Визирської сільради Станіслав Жуков та перший заступник Визирської сільського голови Олександр Токмінінов. Ширина її 1,20 м. За рахунок поребриків, що встановлені горизонтально, збільшена ширина. Достатньо, щоб були зручно проход організовані людей та санчат, якщо з дітьми люди будуть підійматися, спускатися. Поручні теж допомагають, коли погана погода, скользка, льод. Вже в цьому місяці закінчують роботи і Новий рік будемо святкувати з новою доріжкою. Це буде резервний пішохідний прохід, обхід при будівництві мосту. Тому що ми не зможемо прикрити рух через Балку. Вона з'єднує, як я вже казав, наші 2 частини села. Там є амбулаторія, тут магазини, торгівля, люди спілкуються, школа. І повинно це бути. На даний момент це дуже важлива ділянка, тому що люди по ній постійно ходять, і школярі також. І це дуже важливо для наших громадян. Я впевнений, що після перемоги ми повернемося до будівництва наших проєктів. Там не тільки повинно бути міст, а там ще повинна бути паркова зона, стадіон. Це буде комплекс споруд, який прикрасить наше село.